Представляємо вашій увазі ексклюзивні нарди з карбону. Шедевр, який вражає своєю елегантністю та витонченістю. Завдяки виготовленню з карбону вага нарт лише 3 кг, що робить їх легкими для транспортування та зручними у використанні. Ігрове поле покрите склом, що надає цим нардам сучасного та стильного вигляду, підкреслюючи їх ексклюзивність. Фішки доступні у двох варіантах – золоті з чорними або срібні з чорними. Вони виготовлені з латуні та нержавіючої сталі, вкриті прозорим лаком, що забезпечує їх довговічність та розкішний вигляд. Ексклюзивні кубики з бивня мамонта приносять не лише задоволення від процесу, але й естетичне захоплення. Ми пропонуємо нанести на нарди індивідуальний напис, що зробить ваш набір унікальним та неповторним. Це не просто гра, це солідний презент, який підкреслить ваш смак та статус. Він ідеально підійде для подарунку бізнес-партнеру, керівнику, колекціонерам та всім, хто цінує розкіш і якість. Подаруйте ці нарди на ювілей, день народження або важливу подію. Ви неодмінно здивуєте отримувача. Замовляйте прямо зараз на сайті або за даним номером, вказаним на екрані. Та насолоджуйтесь грою на найвищому рівні.